Здай російську книжку на макулатуру та допоможи Збройним силам України. Таку ініціативу започаткувала молодіжна організація одного з металургійних підприємств Запоріжжя. Її волонтер Денис Ємець каже, за 4 дні акції зібрали близько 15 кілограмів літератури. Зокрема, романи Олександра Пушкіна та Івана Тургенєва. Молодіжна організація «Комбінат» вирішила організувати такий збір для вилучення російської літератури та книжок на російській мові будь-яких письменників. Також ми хочемо прийти по бібліотеках, позбирати всі книжки російської літератури. Ми їх здамо на макулатуру. Отримані гроші підуть на ЗСУ, на армію. На зібрані кошти молодіжна організація планує закупити парафін та виготовити окопні свічки для військових. Збір книжок російських авторів та написаних російською мовою триватиме до 22 січня.